отримав рекомендації конкурсної комісії з питань обрання антикорупційного прокурора. Тоді ж, в цей же день, я визвав до себе на 12 ранку пана Грищука, на 12 ранку пана Холодницького. Окрім того, я вивчив їх особові справи. Окрім того, передивився відеозаписи співбесід конкурсної комісії з ними. Сам особисто провів з ними з кожним співбесіди з питань цих питань і визначився, що, на мою думку, може виконувати обов'язки спецпрокурор пан Холодницький Назар Іванович. Я вам його представляю. Вручаю посвідчення. Вітаю вас. Посміхніться хоч. Не хвилюйтеся. Я вас щиро вітаю з цією високою посадою, дуже відповідальною. І впевнений, що ви з честю справитесь з тою величезною відповідальністю, яка зараз цієї хвилини лягає на ваші плечі. З щирого серця. Дуже радий цьому призначенню. Спасибі. Дякую, пане президенте. Пане генеральний прокурор, хочу подякувати, перш за все, конкурсній комісії за ту роботу, яку вони проробили. Вам, Віктор Миколаївич, за висловлену довіру. Сподіваюсь, дійсно, що це дійсно великий вияв довіри, велика честь, але й усвідомлення того, що це велика відповідальність. Адже суспільство наше дійсно покладає великі надії на цей комплекс органів, які будуть боротися, і я надіюсь, що подолають корупцію. Суспільство зараз очікує рішучих кроків і від Національного антикорупційного бюро, і створення антикорупційної прокуратури якраз дозволить цій інституції вже запрацювати на повну силу. Дякую вам. Що відбулося зараз? Позиція перша. Виграла Україна. Бо був проведений прозорий конкурс на посаду керівника надзвичайно важливу посаду антикорупційного прокурора. Сьогодні є тверда впевненість суспільства в тому, що це є людина незалежна, людина професійна, бо були подолані ціла низка тестів, конкурсів, причому готувалися вони не лише в Україні, а готувалися за участю великої кількості наших партнерів, як Сполучених Штатів Америки, так і з Європейського Союзу. І ключове, що сьогодні ми отримуємо, це величезний мандат довіри. Це те, що сьогодні потребує правоохоронна система. Для чого ми реформуємо Національну поліцію? Для того, щоб з міліції, яка не мала і не має довіри, створити Національну поліцію, яка цю довіру має. Для чого ми робили таку саму ефективну і незалежну комісію, яка Артема Сергійовича обрала на посаду начальника голову антикорупційного бюро? І я його вітав з цією надзвичайно відповідальною посадою. Довіра. І сьогодні кожен детектив, який пройшов таке саме тестування, таке саме прозору процедуру відбору, який, починаючи від біографії, закінчуючи психологічними якостями, починаючи від детектора брехні і закінчуючи професійними здатностями. І сьогодні сформований вже бойовий отряд України, загін, який забезпечить ефективну боротьбу з корупцією. І поєднання потужності антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури сьогодні зробить те, чого чекає як Україна, як український народ, так і весь світ. Ефективні заходи боротьби з корупцією. Я хотів би подякувати і Віктору Миколаївичу Шокіну, і керівництву прокуратури. Бо сьогодні було забезпечено прозоре, ефективне і незалежне тестування, яке дозволило сьогодні прийняти те рішення, яке викликає довіру суспільства. І Генеральна прокуратура
вже з сьогоднішнього дня може зробити такий крок, як передачу всіх справ по корупції в антикорупційне бюро, де буде здійснювати відповідний нагляд, супровід антикорупційна прокуратура на чолі з Назаром Івановичем.